Він прийшов особисто до тебе, він прийшов, бо ти йому треба. Він прийшов, бо у світі неволя, він прийшов, він є твоя доля. Він прийшов, бо в любові є сила, то любов, що надає крила. Він життя, він є сенс, він молитва, він остання надія для світла. Він небо залишив, ніколи згрішив, від Духа Святого народжене слово. Навіки прийшов він, як сонце для неба, для світу Месія, Спаситель для тебе. Завтра знов повториться вчора, схожий день, схожа ніч, як з повтора. Ти тримай своє серце в долонях, не зважаючи на біль у скронях. І він прийшов особисто до тебе, взяти біль, бо ти йому треба. Віднеси своє серце до неба, то найкраще, що зробиш для себе. Він небо залишив, ніколи не згрішив, від Духа Святого народжене слово. Навіки прийшов він, як сонце для неба, для світу Месія, Спаситель для тебе. Народився Агнець Божий, воплотився вірний і святий. Радісна новина, діва народила сина, знає вся земля славного царя. Він небо залишив, ніколи не збільшив, від Духа Святого народжене слово. Навіки прийшов він, як сонце для неба, для світу Месія, Спаситель для тебе. Спаситель для тебе.